Україна та Китай зустрілись в Южному. 3 травня з робочим візитом до нашого міста прибула китайська делегація на чолі з консулом КНР в Одеській області. Вперше в місті зустріч іноземної групи пройшла у новому форматі. Традиційна екскурсія спорткомплексом «Олімп» та готелем «Елада» в минулому. Гостей з Азії управлінці повели на оглядини спочатку до китайського, потім до білоруського скверів. А перемовини вперше відбулись в новій спеціально відведеній для делегатів залі в адмінбудівлі. Які враження справив на китайців тематичний сквер та чим вони його планують доповнити, дізнавалась Юлія Гринишина. З Китаю до Южного. Управлінці зустріли іноземну делегацію в китайському сквері міста побратима Юецин, аби показати та розказати кожну деталь нашої маленької піднебесної, яку вдалося розмістити на невеличкому клаптику землі. Дракони, вишня сакура та стилізований місток – те, на чому китайці зупинили окрему увагу. Далі попрямували до білоруського парку і фото на пам'ять. Кінцевою точкою екскурсії стала адмінбудівля. В залі для іноземних делегацій групу зустрічає міський голова Володимир Новацький. Китайці – перші гості, кому відчинились двері нової зали. Учасники перемовин обговорили розвиток Южного як курортної зони. Консул КНР Чен Юйжун каже, китайському туристу море не головне – в пріоритеті створення культурних об'єктів. Про можливу співпрацю поки що говорити рано. Та перший крок китайці розпочнуть з доповнення тематичного скверу символом своєї країни. Сквер, во-первых, это действительно очень китайского стиля. Сделано очень как настоящие специалисты. Во-вторых, очень родное чувство, что в Украине вокруг для нас иностранцы, а мы находимся в китайском, в родном по сквере, поэтому такое очень близкое отношение, близкое ощущение. Вы знаете, панда – это очень любимое такое не только китайцам, но и иностранцам такое симпатичное животное, да? Мы думаем, может быть, скульптуру пандов или другое. Драконы там, я вижу, что фонари есть. Від офіціозу до зовсім особистого Володимир Новацький не втримується і проводить делегатів у власний кабінет. З гордістю показує гостям історичну світлину більше, ніж 10-річної давнини. На фото міський голова з генеральним секретарем Компартії Китаю. Для них руководитель, тим більше генеральний секретар партії Китаю, це, ну, мабуть, на рівні з Богом. Ну, мабуть, так, ні ніже, ні вище. И тут вдруг я стою с ним рядом, и я с ним фотографировался. И я говорю, что я с ним действительно саке пил водку. Ну, это что-то было, что-то с чем-то. Да, когда была прошлая делегация, ну, когда прошлый генеральный консул был, и я показал, у меня есть несколько фотографий, то я так показал такую узкую, а была фотография, показал фотографию, они взяли у меня эту фотографию, они ее проверили, не монтаж ли это, и привезли, и сказали, да, это соответствует реалиям. Фуджоу, их сегодняшний генеральный секретарь партии, был губернатором. А Гриневецкий был губернатором Одесской области. И мы были областя-побратимы, областя Фуджоу и Одесская область. Я занимался тогда международными делами, я организовал эти встречи. И так получилось, что я, когда нас фотографировали там в Китае, я стоял рядом с генеральным секретарем. Их сегодняшним, кто знал, что он тогда будет генеральным? Я бы тогда, знаете, сколько фотографий наделал? Обмін подарунками став приємним завершенням зустрічі для обох сторін. Гості з Азії презентували місту унікальну вазу, яка розписана символами, що характеризують китайський характер – бамбук, орхідея, сакура. Южне у відповідь вручило солодкий букет троянд, як символ нашого міста.